Вже понад місяць тернополяни намагаються жити за правилами, адже за порядком в обласному центрі щодня стежить понад 50 патрульних поліцейських. Тим, хто не дотримувався правил дорожнього руху, вже нарахували понад 500 тисяч гривень штрафу. В основному за неправильне паркування та керування автомобілем у стані сп'яніння. Вже взялися поліцейські штрафувати пішоходів. Про перші досягнення та недоопрацювання нової патрульної поліції у Тернополі звітував начальник управління Володимир Струк. Щодня на патрулювання Тернополя виїжджає 21 екіпаж, а це близько 50 патрульних. Містом курсує 17 автопатрулів, ще 4 екіпажі – це командир роти та служба моніторингу. Таким складом поліцейські за місяць роботи спромоглись наповнити бюджет на 300 тисяч гривень. Кажуть, ніякого доведеного плану не мають, штрафують відповідно до порушень. За місяць ми склали 1880 адмінматеріалів по порушеннях правил дорожнього руху. Це в середньому вийшло на 520 тисяч гривень, сплачено є близько 300 тисяч вже до державного бюджету по адмінматеріалах, які ми склали. Найчастіше в нас в Тернополі порушення правил дорожнього руху – це є в'їзд під заборонені знаки, порушення правил паркування. Також ми почали працювати з пішоходами. Велика проблема була, тому що пішоходи переходили хаотично дорожнє покриття, не по пішохідних переходах, не призначені для цього місцях, на заборонені сигнали світлофора. Такі пішоходи дуже часто були винуватцями в ДТП. Таких пішоходів-правопорушників впіймали лише 20. Сплатити їм довелося по 52 гривні штрафу. Проїхатися центральними вулицями міста сьогодні і справді простіше. Водії ретельніше обирають місця для паркування. Та не обійшлось і без конфліктів. Часто тернополяни нарікають на роботу патрульних і не погоджуються із висунутими їм претензіями. Кажуть, що на усі скарги на свій адрес у поліції реагують. А оскаржити порушники намагаються майже 95% адмінпротоколів через незгоду з діями патрульних. Чому оштрафували мене, а не когось іншого? Вони подають на скаргу, ми розглядаємо цю скаргу, якщо правомірна скарга, якщо неправомірно складно адмінматеріали патрульними, самі адмінматеріали скасовуються. І до патрульних вживається дисциплінарне стягнення. Цікаво, що наразі патрульні не фіксують швидкість руху транспортних засобів. Відтак, за перевищення швидкості водій не відповідатиме. Швидкісний режим, в принципі, зараз по місті Тернополі не фіксується. Пишаються патрульні затриманням за порушення правил дорожнього руху діючого працівника органів внутрішніх справ. Зізнаються, що неодноразово порушники намагались дати патрульним хабаря, чи натякали на можливість домовитись. Є непоодинокі ситуації, коли громадяни намагаються натякати про передачу хабаря в тому чи іншому місті, в місті Тернополі, я маю на увазі. Але ці розмови зразу пресікаються, людей попереджають про відповідальність за такі пропозиції, оскільки існує відповідальність згідно закону, і тому ці питання закриваються. Продовжує працювати у лавах поліції патрульний зі Збаража, що був учасником ДТП, в результаті якого загинула дівчина. Досі не вирішена доля поліцейського, що перебував на службі у стані наркотичного сп'яніння. Ми направили в суд протокол, по якому ми склали про стан наркотичного сп'яніння за керування транспортним засобом. Тобто багато різних факторів є. Є, що проводить певні перевірки, нормативні документи перевіряємо. Тобто вона виходила на лінію, вона була в розстановках, вона була в журналах записана, вона отримувала зброю. Це все перевіряється і за результатом службового розслідування це все буде оприлюднено. Започаткували патрульні поліцейські формування бази даних велосипедів та їх власників, щоб у випадку викрадення транспортного засобу оперативно розшукати крадіїв. Фотографує велосипед, бере особисті ідентичні дані власника, і ми ці бази, в нас є штабісти, вони опрацьовують, заносять в нас базу даних для того, щоб коли цей велосипед він стане об'єктом крадіжки, коли буде його виявлено, легше було б його повернути в першу чергу, і по-друге, щоб потенційні крадії цих велосипедів розуміли, що вони на обліку є, і це більше превентивний захід, щоб розуміли, що не так просто зараз викрасти велосипед. Окрім забезпечення виконання правил дорожнього руху, щонайменше 5 разів за зміну патрульним доводиться виїжджати на сімейні сварки. А тиждень тому поліцейські розпочали боротьбу зі стихійною торгівлею. Вже близько 30 точок несанкціонованої торгівлі ми розчистили. Тобто працюємо над тим питанням, але в основному ми працюємо по базарах, по пішохідних зонах.
торгівля, розганяємо людей, які і оформляємо людей, які все життя там торгують промисловими товарами.